Дорогі брати і сестри, підписники нашої Одеської єпархії, сьогодні річниця смерті нашого предстоятеля Української православної церкви, митрополита Володимира Сабодана. Це дуже легендарна така людина, яка стала управляти церквою тоді, коли були дуже тяжкі часи. Хоча можна сказати, що у церкви ніколи не було легких і простих часів, але блаженший митрополит Володимир був вибраним єпископатом нашої Української православної церкви, якого любили всі. І за його віру, за його стійкість, за його неустанний труд во славу церкви. Збудувалось дуже багато храмів після більшовицької власті, дуже багато монастирів. Великий авторитет Українська православна церква отримала на арені усього православ'я. І до нас приїжджали в Київ представителі всіх православних церков для того, щоб в свята або День Янгела помолитися з блаженнішим митрополитом Володимиром. І ця людина зробила для нас дуже багато. І вже 9 років, як нема з нами блаженнішого митрополита Володимира, але ми його як любили, так і любимо. І сьогодні наш предстоятель, блаженнішого митрополита Онуфрій з епископатом, а також у всіх єпархіях звершилися божественні літургії, де підносили молитви за спочилого блаженнішого митрополита Володимира. І сьогодні наш владика Афанул, як дуже близький друг нашого покійного митрополита Володимира, з особою сердечним відчуттям звершує панихіду і молиться за нашого предстоятеля, блаженнішого митрополита Володимира. Царство Небесне нашому владиці, і дай Боже, щоб поки будемо жити, молилися за цю світлу і добру людину. Святий Боже, святий, Святославник, святосіквальник, апостол, преподобник і богоносник, отець наш, душу усопшого Робатого, присопоминаємого, блаженнішого митрополита Владимира, вселення, праведник, учениць, невдрака, драму упокоїт, і нас помилуй, ти спасет, як облак, і чоловіка любець.